Гостини Вірини Білик тривають. Відома співачка вже показала свій гардероб і розкрила секрет знайомства зі своїм чоловіком, а також показала, як вміє прибирати у ванній кімнаті. Отже, сьогодні час вирушати на кухню та дізнатися, що готує зіркова господиня. У нас з вами є унікальна можливість спостерігати за звичайним днем звичайної жінки – Ірини Білик. До речі, саме зараз хтось прийшов, на кого ми не чекали, і Ірина пішла відчиняти. Я пішла. Ходімо. От, ось хто прийшов. Подарок. Це мамочка моя. Дорогенька. Цю маму знають усі. Нам Колядинка кожного разу приходить, про вас обов'язково каже. Слава Богу, передавайте йому привіт. Обов'язково. А я чогось думала, що Аслан прийшов, розумієте? Це не менш приємний сюрприз. Так, да, мамуля принесла вони продукти, і ми вирішили кое-что приготувати вместе. Що ви принесли? Що будемо готувати? Давайте подивимось. Допоможу. Угу. Так, тут салат. У мами свій огород. У мене кабачки ростуть, зелень росте, салат росте. Розмаринчик – це особлива травка. І броколі. А броколі, броколі – це чудова, Надюша, чудова мама капусечка. Так вона знає стільки цікавих блюд, так що вона мене стільки навчила всього готувати. Я вам зроблю ракушки з начинкою дуже вкусно. Там буде капусточка, броколі. Ми сьогодні приготуємо рибний рулет з форелью і креветками. Моя начинка буде. Смакота! З чого починаємо? Спочатку треба відварити капусточку, броколі. Проварюємо її декілька хвилин. Так, може, одразу і мушлі поставимо? Ну, так. Висипаємо її в кип'ячену воду, трошечки підсолимо. Угу. Так, я видаю всім фартушок. О, дякую. Мамуля. Так, я там все положила. О, кропчик. Я тебе одену, ти у нас в такому красивому платі. Прически. У мамы всегда такая прическа. Вот сколько лет ты такую прическу делаешь? Каждое утро, Надя? Сколько я себя знаю. Боже, напевно, люди впізнають вас. Я хочу сказати, що навіть на огороді йду і роблю прическу, тому що взірець. Сусіди ходять і дивляться на мене і говорять, ти на городі повинна бути артисткою. Дівчонки, нам потрібно буде от рибне філе для наших рулетиків, форель, креветки, перчик, лук-порей і цукіні. І це все, напевно, треба подрібнити? Так, звичайно. Ну, крім рибки, яку ми будемо начиняти. От, Надюша, це тобі. Задання. Трішки поріжу. Ну, а для начиночки ми візьмемо, поріжемо чесничок. Взагалі ніхто не вірить, що я вмію готувати. От всі кажуть, боже, слухи ходять, ти то вмієш, і то. Це все мама мене навчила. Коли я була маленька, вона говорить, Іра, дивись, як я готую, тому що тебе сваха з дому вижена. Свекруха. Свекруха. Я до сих пор не можу вивчити. Анна Яківна, а що ви готували Ірині? Що от вона в дитинстві, ой, ця дитиночка їла? Вареники. Дома галушки засмачували салом. Смажена. Це було так чудово. Так, виріжемо горішки. А напевно зараз довелося від деяких таких смачних продуктів, страв з дитинства відмовитися. Трошки нам, правда? Відказались, да. Ну, оскільки я спілкуюся з дієтологом на сьогодні, то... Ти Аслана маєш на увазі? Кстати, він ще страшніший, ніж дієтолог. А що він забирає? Він взагалі нічого не їсть. Особливо хліба нікому не дає, навіть нашому внучку. А я інколи так мені жалко мого хлопчика. Кажу, та Брусик, давай з'їмо кусочок хліба. А він що? Або макарони. Бабусю, дай, дай. А, він хоче? Дуже от який він татуся. Боже, боже. Взагалі, коли приїжджає зять і ви хочете його нагодувати чимось, то що ви готуєте? Ми йому кашу варимо, блінчики такі з овсяночки робимо. Так це ж просто його нагодувати, так? Взагалі, він такий безпроблемний. Орешки з'їв чуть-чуть там. І зюбчику додавали. Супер. Вигідний зять. Так, дівчонки, от ви вже нарізали. Дякую. Що далі? Надюша, давай перчик ще поріж. З задоволенням, теж дрібненько так, ага. Броколі в нас вже зварилося, зараз ми беремо і будемо готувати начиночку. Угу. Так, і я передаю ці інгредієнти для начинки нашій господині. Так. Надюша, ну помоги мені, що от це. Залюбки, з задоволенням. А з цим що ми робимо, Ганель? А зараз ми тут перемішаємо, достаємо ми зараз муслі.
А я нагадаю, що триває конкурс, переможець якого отримує чудовий подарунок від Ірини Білик, її дизайнерську кепку. Для цього вам потрібно протягом нашої зустрічі почути усі 4 слова секретної фрази від Ірини Білик. Як тільки у вас фраза складеться, одразу пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите зараз на екрані. Хто буде першим, отримує подарунок. Зараз ми будемо начиняти. У мене теж вже начинка почти готова, але можна додати ще вустерський соус, маслице підсолнечне і пару ложечок лимонного соку. Анна Яківна, які вимоги були до Іри у дитинстві? От що вчили які ви її? Які вимоги? Так, по господарству робити. Ви знаєте, я багато дечого їй говорила робити, але була дитина цілеспрямлена для музики. Вона навіть на вулицю не хотіла ходити. Вона весь час якось знаходила час тільки сісти і пограти. Або ноти пописати. І догралася. Ну, я пісні пишу з 10 літ. Або каже, мамо, мовчи, мовчи, не заставляй мене. Я зараз записую. А Юр, що ж ти записуєш? От молодий. Бо, бо я до ранку забудусь. У мене був бабінний магнітофон і фортепіано Україна. І мама, значить, тільки там, іди посуду мою, іди там щось ще. Вот. Закрой двері, я тут пишу музику. В общем, все. І це було сутками. Навіть вночі ми вже лягаємо спати, а в неї була своя кімнатка. І я чую, грає музика. Приходжу, доця, що ти робиш? Люди сплять. А вона каже, мама, я пограю, тому що те, що я надумала, те, що мені прийшло в голову, це треба зараз. І все, ми давали їй можливість таку, тому що музика требувала натхнення, знаєте. Так, зараз я буду готувати соус. Для цього треба муки, маслечка розігріти і повільно його з сослівками розмішати на сковорідці. Щоб було вкусно, щоб було приємно їсти, треба біля плити улибатися. Тоді буде смачно, всім буде подобатися. Надюша, я беру рибку, її треба відбити немножко для рулетика. Обов'язково потрібно взяти пищову клейоночку, її ми будемо сворачувати в рулетики. І викладаємо рибку ось цією стороною, спинкою. Зручно. І починаємо накладувати начинку, ось те, що ми робили, форель, цукіні. Устерський соус, тут у нас все, креветочки, ням-ням-ням-ням, як говорить Табруша. А ви як бабуся чим його годуєте? Ну він дуже мудрий хлопчик. Ну що він готує? Він каже, бабусю, що даси, та й буду їсти. От молодці, усі чоловіки вже біля Ірини зараз, да. Так кажуть, що дадуть, мені то мені дуже легко з ними. Яка там температура буде? Ставив на 180 градусів на 15 хвилин. А цю страву? У мене соус готовий вже я зробила. Зараз ми його зальємо. Це фактично бешамель? Да. Так, як вони, бачите, ракушки такі, і вже там є начинка. Ми зараз кожну ракушечку заповнюємо цим соусом. А я от хочу потереть сир, тому що потрібно буде ще зверху засипати сиром, щоб він розплавився. Я знаєте, що скажу? Що я їй завжди говорю, їж, поки розсвість, доця. І вона молодець. Молодець. Коли в неї є можливість з'їсти, вона їсть. На мене подивіться, на неї, ми похожі з нею. Нічого не зробиш. Мені ще до тебе далеко, але розмір груді вже мамин. Основне передали. Все спрашивають настоящие ли, понимаешь? Посмотреть на мою маму, можна этот вопрос не задавать. Питань нема. Для смакоти ми посипаємо сиром. О, він розтопиться і буде так гарно. Дуже вкусно. Ну что, я хочу вынуть рыбу из духовки, ее нужно разрезать и намазать со всех сторон приправой тандори масала. Она со вкусом копчености немножко. Дайте, будь ласка, Ганна Яківна, я буду суміш робити. Масала тандорі. Ір, поки трошки я стигаю, скажи, що мені ще додавати? Тепер ми ставимо духовочку. Так, там вже є місце. Да, Надюша, а тобі потрібно туди в тандорі масала додати масло так. І лимонний сок. Супер, я зроблю. В цій смісі ми будемо смазувати наш рулетик. Це для кольору і для смаку, так? Це буде такий красний, вообще жгучий цвіт. Захочеться з'їсти одразу все. Все готове. Так, давай. Такий насичений колір. Яке вкусне. Як краска для волос, яку не переплутай. Ого, який яскравий. І знов у духовку чи вже готово? Так, да, ще в духовку на 15 хвилин. У нас просто кулінарний конвеєр. Готово. Опа. Все! А які секрети? Хочу. Це, напевно, так. Слово. Слово з фразою. Третє.
вся родина вже участь у конкурсі бере. Ну що, ми будемо їсти? Так. Неймовірна краса. Ви просто господині. Воля, скажи. А отак би подумали, це співачка, у неї творчість. І їй нема коли готувати. А наскільки смачно. А от рибку ти попробувала? Та взагалі, настільки начинка, тут стільки смаків. Я ж овочі полюбляю і рибу теж. І таке поєднання нове, для мене це відкриття, я буду обов'язково готувати. Ну, у нас є така шутка, Надя, що в сім'ї нашій повинна бути одна зірка. Ну, і а це... ти розумієш, мама. Ганна Яхіна! Спасибо. Я дуже поспішаю, так що вибачаюсь, я буду йти. Тільки Ганна Яхіна в фартухі. Ось, знімайте так. Бо знаєте, так іноді жінка заклопоталася, так, що пішла у фартусі. Ну це ж було. Ну це ж життя. Так оце ж ми їли, бачите. Я так рада, що ви з нами були. Я хочу вас обійняти. Дуже дякую. Дякую вам, наша дорогенька. А ми тут з Ірою ще залишимося.